Чи доступні хмельницькі укриття, перевіряють працівники ДСНС. Ініціювала райди Хмельницька обласна військова адміністрація. Нагадаємо, причиною такого рішення стала нещодавня трагедія у Києві. 1 червня під час чергової атаки росіян через закрите бомбосховище загинуло троє людей. Є правила експлуатації сховищ, де чітко написано, що воно має бути постійно готовим та має бути вільний доступ до нього в будь-яку пору, чи вдень, чи вночі. Одне із укриттів, куди з позаплановою перевіркою прийшли рятувальники, знаходиться на продовольчому ринку, що в центральній частині міста. Інженер з охорони праці Сергій Лучков запевнив, сховище доступне цілодобово. Одночасно в ньому може переховуватись 150 осіб. В день можна зайти вільно, тільки вімкнути світло, в цілях економії. А в нічний час охоронці відкривають три виходи, на різні боки від базару. Від ринку, і будь-які люди, хто звертається, можуть пройти сюди, спуститися на період повітряної тривоги. На початку було більше людей, зараз трішки менше. Кількість точно я навіть не знаю. Раніше повністю забивали, навіть вночі приходили дуже багато людей, зараз вже трошки менше. Ще одне укриття, яке нині перевірили рятувальники, знаходиться на території Палацу творчості. Воно має два входи та розділене на дві частини. Одна для вихованців закладу, інша для хмельничан. Нині у нічний час воно не під замком. Якщо ми знаходимо укриття, які закриті, ми притягаємо відповідальних осіб до адміністративної відповідальності. Це штраф, мінімальна сума якого становить 3400 гривень. Сьогодні ми перевірили два об'єкти – це Палац творчості дітей та юнацтва та продовольчий ринок на вулиці Соборній. Хочеться відзначити дані об'єкти з кращої сторони, приведені в належний стан, тобто є і запас питної води, і сидіння для укриваємих, Wi-Fi, телефонний зв'язок, радіо, тобто все, що має бути в укритті, наявне. Загалом у Хмельницькому понад 700 найпростіших сховищ, до яких має бути безперешкодний та цілодобовий доступ. Ірина Кондратюк, Юрій Старушкін. Новини міста.